Жертви стихії. У Львові під час буревію загинули хлопець із дівчиною. Якого ще лиха накоїла негода на заході країни? Тренерський пресинг на Олімпіаді у Токіо, скандали з білоруською. Чому спортсменку Силоміць повезли в аеропорт і хто надав їй притулок? Карантинні бунти. У Німеччині масово протестують проти коронавірусних обмежень. Чи піде влада на поступки мітингарям? Курорти у вогні. Услід за Туреччиною пожежі спалахнули у Європі. Де відпочивати зараз ризиковано і хто влаштував підпали в Анталії? Фальшиві ліки. Прикордонники виявили підробні пігулки на мільйони гривень. Звідки контрабанда і де планували збувати? Києві 20-та і в ефірі подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. Смертоносний буревій у Львові. Жертвами стихії стали двоє людей. 20-річний курсант Академії сухопутних військ зі своєю дівчиною сиділи у парку на лавці, як зненацька на них впала гілка з дерева. Удар був фатальним. Вітер у Львові вирував такої сили, що розгойдував автомобілі, викручував дерева і зносив дахи. Христина Гашенко про наслідки стихії далі. Стрийський парк. Ущент розтрощена лавка і пошматований букет квітів. Саме сюди на побачення прийшли 20-річний юнак та 18-річна дівчина. На пару з 10-метрової висоти впала гілка та обвалилася частина металевого ліхтаря. Хлопець 2000 року народження та дівчина 2003 року народження. Від отриманих травм люди загинули на місці події. Рятувальники за допомогою бензопили розрізали гілку дерева та вивільнили тіла загиблих. Дівчина – жителька Львова, хлопець із Вінничини. Тут він навчався в Академії сухопутних військ. Андрій Свояк, так звали загиблого, закінчив перший курс факультету ракетних військ і артилерії. Він мав право проживати за межами Академії. Відповідно, це був його вільний час. Сьогодні прапори приспущені нашому навчальному закладу. Сумуємо разом з його рідними, близькими. У Стрийському парку майже 6 тисяч дерев. Те, що впало на закоханих, не було трухлявим чи аварійним, переконують міські чиновники. Припускають, винна блискавка, що влучила в сусіднє дерево. Є висока ймовірність, що блискавка влучила насправді в цю ділянку парку в сусіднє дерево, яке призвело до падіння дерев навколо. Сьогодні львівські комунальники зранку прибирають повалені дерева. Їх по місту майже сотня. Верба впала, поламала гіляки з оріха. Зараз знімаємо, то їздимо вишкою. Щоб людям на голову не впало, так їздимо по району і знімаємо всі гіляки. А потім вже під тісто вбираємо то все. Що аварійне. Не сидять без роботи й двірники. Багато таких наслідків сьогодні? Та є вже, я вже вон верх позамітала, є вже досить, я вже два рази винесла. Через негоду вранці знеструмлені в регіоні майже 300 населених пунктів. Опускаємо! Вплинула стихія на графік руху потягів із Західної України. Вони всі йшли із запізненням. Чекати доводилося щонайменше 2 години. Розгулялася негода й Закарпаттям. Буревій там вирував лічені хвилини, але лиха накоїв чимало. Без електрики залишилися 100 населених пунктів. Автошляхи від повалених дерев розчищали всю ніч. Христина Шанко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал Інтер. Пожежі у Туреччині – таки диверсія. Курдські терористи взяли на себе відповідальність за лісові підпали і назвали це помстою чинному режиму. Жертвами вогню у цій країні, нагадаю, стали 8 людей. Яка нині ситуація на курортному узбережжі? Чи вдається рятувальникам стримати стихію? А також про нову вогняну загрозу вже у європейських країнах розкаже Олександр Васильченко. Відпочинок із присмаком диму, так і з посмішкою згадує свою подорож до турецького Ічмелера Єлизавета Бордюжа. В Україну дівчина повернулася сьогодні вночі. Мені здається, я досі пахну димом, волосся, речі, все, що ще не попралося, воно все пахне димом. Про небезпеку і масштабну пожежу Ліза дізналася кілька днів тому, коли поверталася з екскурсії в Мармарис. Це відео вона зафільмувала на телефон, згадує. Дороги тоді перекрили, в готель довелося повертатися пішки, повітря не вистачало. Ми йдемо, не розуміємо, що відбувається, усюди дим, а ще нас попередили досить пізно. Ми мали, по-перше, повертатися пішки з Мармарісу, це по 1,5 години йти в бік, не розуміючи, що там відбувається, чи горить наш готель, чи ні, де вогонь. В нас немає ані документів, нічого, там вже були плани, як евакуюватися з країни через там посольство, консульство. А саме ця невизначеність, коли ти не розумієш, що відбувається, це було найстрашніше.
За тим, як вирує пожежа в горах, туристи спостерігали з балкона свого номера. Вікна не відчиняли. Що робити, теж гадки не мали, каже дівчина. Туроператор на зв'язок не виходив, персонал пояснень не надавав. Не було жодних попереджень, відключали світло також без пояснень. У нас майже добу не було ані світла, ані інтернету. Було підтримувати зв'язок було досить важко. І на всі питання вони відповідали, що ми нічого не знаємо. Лісові пожежі на півдні Туреччини вирують уже шостий день. 120 осередків займання ліквідували. Утім, поблизу курортних міст Мармарис, Бодрум, Манавгат полум'я не вщухає. Туристів і місцевих жителів цими вихідними евакуювали морем, адже гірські дороги, що ведуть до узбережжя, охоплені вогнем. В уряді країни заявили, що два військових кораблі за потреби готові забрати більше людей. Не знаю, чи то спека цього року сильніша, чи щось ще змінилося, але такого я раніше не бачила. Живу в Туреччині давно. Були невеличкі пожежі, але настільки масштабних не пам'ятаю. Вогонь не лише тут, він повсюди. До готелів вогонь у притул не підібрався. Найбільше постраждали невеликі селища і ферми. У провінції Анталія згоріло щонайменше 80 осель. У місті Манавгат полум'я знищило 4 квартали. Нам байдуже, чи вціліло майно. Головне було самим вибратися і залишитися живими. Рятувалися, як могли. Тепер шукаємо, де жити, бо даху над головою більше немає. Жертвами стихії стали 8 людей. Вигоріло понад 95 тисяч гектарів лісу. Це в 7 більше за середній річний показник протягом останніх 10 років. На допомогу Україні ЄС відрядив 3 пожежні літаки. Раніше 2 надіслала й Україна. В уряді Туреччини вважають, причина пожеж – навмисні підпали. Вже є перші затримання. Відповідальність за лихо взяла на себе ініціатива «Діти вогню». Це підрозділ робітничої партії Курдистану, яка в Туреччині та США визнана терористичною організацією. У соцмережах бойовики заявили, у такий спосіб помстилися за злочини Туреччини проти курдів. Палає нині і південь Європи. Зайнялося на західному узбережжі Греції. Згоріли близько 20 будинків. 15 людей доправили в лікарні з опіками. Евакуювали 5 селищ, зокрема курортне містечко Лонгос на узбережжі. Вогонь поки що не вдається зупинити. Найближчими днями в регіоні очікують до плюс 47 за Цельсієм. Потерпає від вогню й Сицилія. У місті Катанія зачинили аеропорт. Кілька районів евакуювали. Олександр Васильченко, Анна Філь, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер». Олімпійський трилер розігрався у Токіо. Білоруську легкоатлетку Христину Тимановську силоміць хотіли повернути додому. А все через спротив тренеру. Дівчину начебто намагалися змусити бігти естафету за колег, які не змогли прилетіти до країни. Хоча спортсменка мала боротися за медаль на меншій дистанції. Чим все закінчилося? Яка країна заступилася за легкоатлетку? Із подробицями мої колеги. Вечір неділі. В міжнародному аеропорту Ханеда десятки поліцейських і журналістів. На литовище з Олімпійського селища привезли білоруську легкоатлетку Христину Тимановську. Дівчину мають відправити рейсом до Стамбула, а звідти в Мінськ. Спортсменка публікує коротке відео в соцмережах. Каже, додому її відправляють силоміць. Я прошу Міжнародний олімпійський комітет о допомозі. На мене було вказано давлення і мене намагаються вивести із країни без моєго согласия, тому я прошу Міжнародний олімпійський комітет вмішатися в це. Урешті літак до Стамбула вирушає без Тимановської. Спортсменка відмовилася повертатися в Білорусь. Легкоатлетка звернулася до японських поліцейських. Ніч провела під їхнім наглядом. Вона переночувала в готелі аеропорту в цілковитій безпеці. Міжнародний олімпійський комітет та організатори Олімпіади й надалі контактуватимуть із нею, аби з'ясувати, якими будуть її подальші рішення. У будь-якому разі ми їх підтримаємо. Також ми звернулися за повним письмовим поясненням до Олімпійського комітету Білорусі. За словами Тимановської, її вирішили покарати за критику тренерського штабу. 24-річна спортсменка бігає короткі дистанції. Утім, несподівано вже в Токіо їй наказали бігти естафету 4х400, бо троє колег не змогли прилетіти на Олімпіаду через допінг-контроль. Дівчина обурилася і записала відеокоментар. Оказується, що наше дуже круте начальство вирішило, як звичайно, все за нас.
А они накосячили с девчонками, у которых не хватает достаточно тестов, чтобы прилететь на их первую в жизни Олимпиаду. И они решили сделать ход конем и запустить меня в эстафету. Клас, ребята, молодцы. Як потім розповіла Тимановська, після такої публічної заяви їй наказали пакувати речі додому. На батьківщині ЗМІ розкритикували за відсутність командного духу. Білоруський олімпійський комітет відсторонив від змагань. Пояснили, через емоційно-психологічний стан спортсменки. Вона виділялася своїм поведінням, тому що в неї, а ми її знаємо, да? Знаємо давно, і було щось трохи странне. То она уединялась, то она не хотела общаться. Я с ней разговаривал буквально вчера, пытался спокойно с ней поговорить, и мне это удалось. Но потом я что-то заметил, что она то прекращала разговор, то опять, то хватала телефон. Однак Тимановська переконана, після скандалу додому їй повертатися небезпечно. Боїться, що може потрапити до в'язниці. Спортсменка звернулася в посольство Польщі і вже отримала польську гуманітарну візу. Нашому консулу в Токіо відомо, що Христина Тимановська вирішила найближчими днями виїхати в Польщу і перебувати у Варшаві. Звичайно, за бажання вона має повне право продовжувати спортивну кар'єру в Польщі. Але це буде виключно її рішення. Нині Христина Тимановська перебуває в посольстві Польщі в Токіо. Чоловік легкоатлетки, за повідомленнями ЗМІ, вже виїхав із Білорусі до Києва. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Перша ракетка України і шоста світу Еліна Світоліна від цього сьогодні повернулася із Токіо до України. На Олімпіаді вона виборола третє місце і принесла нам першу в історії тенісу медаль. Як зустрічали спортсменку, які враження в неї від боротьби, розпитала Галина Якушко. Квітами та обіймами в Бориспільському аеропорту зустрічають призерку Олімпійських ігор Еліну Світоліну. Перша ракетка України і шоста світу виборола бронзу. І це вперше в історії вітчизняного тенісу. Вся Україна болівала за неї. Я думаю, що цей результат, ну, це перемога українського тенісу. Спортсмени, вони є спортивними героями. І вони саме займаються так популяризацією того виду спорту, в якому вони досягають успіху. То Еліна вже, мені здається, давно є таким спортивним героєм. І ось 26-річна спортсменка виходить із термінала. На неї спрямовані десятки камер. Про здобуту бронзу каже. Яка вона? Тяжка. Світоліна зізнається, медаль важка і в прямому, і в переносному сенсі. Перемога їй далася нелегко. Суперниця Олена Рибакіна із Казахстану виграла перший сет. І щоб переламати хід гри, нашій спортсменці довелося виграти два наступні. Коли ти виступаєш за збірною, ну, на Олімпіаді, вся країна смотрить, всі болеють, і повертаєшся опять в деревню, тобто бачиш всю команду і... Это невероятное ощущение, потому что чувствуешь поддержку, но также, конечно же, и чувствуешь давление. И из-за этого вся эта атмосфера, конечно, она невероятная. И когда ты приносишь медаль для страны, это очень сложно передать эти ощущения, но это неповторимое. Та змагатися доводилось не лише суперницями, каже перша ракетка України. Вологий і спекотний японський клімат забирав чимало сил та енергії. Очень тяжело было играть в жару. У меня матчи все были практически 3 часа, поэтому было экстремально сложно восстановиться физически. Команда мне очень помогла. Весь состав медицинский пытался меня восстановить, и это им удавалось. Бронзою задоволена, але все ж хотіла золото, каже тенісистка. Тож рук і ракетки не опускатиме і за першість боротиметься на наступних чемпіонатах. Галина Якушко, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер». Що ж до сьогоднішнього Олімпійського дня, для українців він порожній. Поповнити скарбничку перемог нашим спортсменам не вдалося. У загальному медальному заліку ми опустилися із 56-ї на 60-ту позицію. Великі шанси посісти місце на п'єдесталі були у Сергія Куліша. У фіналі стрільби з гвинтівки він влучив у десятку, але не у свою, а у суперника. Поцілив у мішень хорватського колеги. Спортсмен каже, виною дискомфорт, у нього розстібнувся гудзик і було незручно. Як наслідок посів 8-е місце. Натомість дві українські легкоатлетки, попри сильну зливу, вибороли місце у фіналі з бігу на 400 метрів із бар'єрами. А завтра за бронзову медаль у вільній боротьбі змагатиметься наша Алла Черкасова.
Відправив у нокаут танцівника співачки Надії Дорофеєвої військовослужбовця управління Держохорони, який вдарив хлопця біля нічного клубу, вже затримали. А на роботі відсторонили і розпочали службове розслідування. Потерпілий Євген Гончаренко зараз у медикаментозній комі. Хлопцю зробили операцію, в нього крововилив у мозок. На молодика силовик напав зненацька, коли той вийшов із закладу із друзями. Нападник спочатку штовхнув парубка, а потім вдарив із кулака. Мотиви вчинку військовослужбовця поки що невідомі. Нападник завдав сильного удару юнаку в обличчя, спричинивши тяжку закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку, лінійний перелом скроневої кістки та інші травми. Попередня кваліфікація – умисне тяжке тілесне ушкодження. У разі доведення вини йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. Довести вину байкерів у своєму побитті намагається пара із Черкас. Хлопець із дівчиною на автівці обігнали колону байкерів і за це постраждали. Учасники мотопробігу побили їх битами та ціпками. А поліція, як стверджують самі постраждалі, за них навіть не заступилася і кривдників відпустила. Станіслав Кухарчук розбирався у цьому конфлікті. Так яскраво починався пробіг байкерів, що мав об'єднати Україну. За два тижні мотоколона з Ужгорода дісталась Запоріжжя. Мотоциклісти їхали через численні міста і села. Та от після їхнього візиту до Черкас Захар і його дівчина вже шостий день на лікарняному ліжку. Вона вже сходить, понятне діло. Пройшло вже 6 днів. Понятно, що вона буде заживати. У мене на голові шишки от так вибоїнами йдуть. Ну, місілі просто. Хлопець каже, конфлікт з байкерами почався після того, як він намагався на одній з вулиць обігнати колонну. А коли Захару вдалося відірватися від мотоциклістів, він викликав поліцію. Проте учасники пробігу його наздогнали і стали лупцювати ланцюгами і битами. І Захара, і його дівчину. Трощили машину на очах у численних перехожих. Патруль же цього чомусь не помітив. Потім поліція приїхала і вони просто стали біля байкерів. Побалакали з ними і байкери уїхали. Поліція ніяк не допомогла нам. Ні, ви просто приїхали, з ними поговорили і їх вже відпустили. Ангеліні та Захару ще пощастило, кажуть лікарі. До медзакладу пару привезла швидка із травмами середньої тяжкості. Госпіталізовані в нейрохірургічне відділення ургентно для нагляду. Травма характерна в результаті побиття. Тобто струс головного мозку і садна характерна для побиття. Мотопробіг фінішував учора в Запоріжжі. Байкерів після побиття ніхто так і не затримав. По телефону організатор мотоколони розповів свою версію подій. Він підрізав колону, викидував з колони людей на зустрічну смугу. Чим міг стати ДТП і навіть смерті учасників. Утім, поліції про цей факт байкери не повідомили. Черкаські правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею хуліганство після звернення потерпілих. Особи встановлені на даний час потерпілі мають провести впізнання цих осіб і вже потім будуть вирішувати питання про повідомлення про підозру. Тож нині чекають на результати усіх експертиз і виписку потерпілих. І якщо провину мотоциклістів доведуть, їм загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаси. Одразу два міжнародні саміти, масштабний парад та святковий концерт. Так відзначатимуть День Незалежності України. Я нагадаю, що ця святкова дата вже за 3 тижні, 24 серпня. Гулятимемо кілька днів і, за словами президента, маємо гучно заявити про себе всьому світові. Ксенія Барвіненко повернулася із форуму 30, на якому саме і презентували план заходів. Ти у мене єдина. За 3 тижні Україна відзначатиме 30 років своєї незалежності. Заплановано 150 заходів. Подарунки країна вже почала приймати. Швеція надасть нам першу нашу конституцію. За тиждень до Дня Незалежності України і вперше в історії нашої країни в Україну потрапить оригінал конституції Пилипа Орлика. Всі громадяни, починаючи з 16 серпня, зможуть побачити оригінал у Софійському соборі. А вже за тиждень у Києві вперше вручатимуть премію «Національна легенда». Її призначатимуть за заслуги у становленні незалежної України, зміцненні її державності, захисті вітчизни та служінні українському народові. Національна легенда – це щорічне шанування лауреатів за значний внесок в українську культуру,
та спорт. Цей проєкт ініційовано та проводиться вперше. Близько 300 гостей, серед яких буде запрошено відомих митців, науковців, художників, музикантів, політиків, громадських діячів. У день державного прапора 23 серпня синьо-жовтий стяг піднімуть у географічному центрі України. Такі самі урочистості відбудуться і в решті регіонів. Державний прапор буде підійматись в небо з гордістю за свої символи. І з вірою, що незабаром він замайорить на всіх їх суверенних територіях. З цією метою 23 серпня відбудеться перший саміт Кримської платформи. 29 країн, як повідомив президент України сьогодні, і міжнародних організацій підтвердили свою участь в саміті Кримської платформи 23 серпня. Ми знаємо, що ця цифра ще зростатиме. За підсумками саміту планують підписати спільну декларацію. До неї зможуть долучитися й ті держави, які не візьмуть участь в зібранні. Паралельно 23 серпня відбудеться саміт перших леді та джентльменів «М'яка сила у новій реальності», який ініціює Олена Зеленська. Це про культурний діалог та гуманітарний вплив. Це про голос громадських діячів на найвищому рівні. Адже перші леді та джентльмени – це і є, в першу чергу, громадські діячі. І варто створити можливості для того, щоб зібрати ці сильні голоси в одному місці і створити таку платформу, яка може об'єднати та підсилити ці голоси. А вже 24 серпня на Україну чекатиме масштабний військовий парад. Вперше за 30 років незалежності України заплановані заходи за участі представників і техніки усіх сил сектору безпеки і оборони України та країн-партнерів. На Хрещатику, на Дніпрі, в Одесі, в Чорному морі наша гордість, ті, хто готовий захистити Україну на суші, на воді і в повітрі. Завершиться святкування виступом італійського співака Андреа Бочеллі. Гроші від концерту підуть на створення музею українського художника Івана Марчука. А потім на НСК «Олімпійський» відбудеться святкове шоу «Незалежність у нашій ДНК». Завершиться музичне дійство яскравими феєрверками. Ксенія Барвіненко, подробиці, телеканал «Інтер». Не вакцинувався, сидітимеш вдома. В Україні можуть обмежити у правах нещеплених громадян. Про такі наміри розповів глава парламентського комітету з питань здоров'я нації Михайло Радуцький. Каже, передусім йдеться про вчителів, водіїв громадського транспорту та працівників закладів харчування. Утім, зазначає, що вакцинація у нашій країні не є обов'язковою. Нині ж маємо понад 5,5 мільйонів щеплень. Із них дві дози вже отримали понад 2 мільйони українців. Статистика щодо нових інфікувань невисока. Позитивні тести отримали 265 українців, одужали 176, померли четверо. І найбільше хворих у Києві, а також Одеській, Тернопільській, Вінницькій та Харківській областях. А у Німеччині протестують коронаскептики. Попри офіційну заборону на деякі демонстрації, на вулиці Берліна вийшли тисячі людей. Без сутичок із поліцією не обминулося. Затримали понад 500 мітингарів. Чого вони вимагали і чи готовий уряд виконати їх вимоги, розкаже Тетяна Логунова. Те, що ці акції не будуть тихими і мирними, було зрозуміло одразу. Хоча б тому, що напередодні влада Берліна категорично заборонила коронаскептикам влаштовувати будь-які мітинги. Утім, ніхто не очікував, що на несанкціоновану демонстрацію вийдуть тисячі людей. Ми готувалися до того, що люди будуть збиратися невеликими групами у різних районах міста. Спочатку так і було, а потім вони спробували об'єднатися. І ми отримали акцію чисельністю у кілька тисяч людей. Мітингарі вимагали повністю скасувати усі коронавірусні обмеження і припинити масову вакцинацію. Протестували, звісно, без масок і дотримання безпечної дистанції. Щоб розігнати демонстрацію, поліції довелося застосувати водомети і тимчасово затримати понад 600 людей.
Попри протести, влада Німеччини не планує пом'якшувати карантинні заходи. Навпаки, їх знову посилюють. Відтепер усі громадяни країни та іноземці при перетині німецького кордону мають пред'явити паспорт вакцинації або свіжий негативний тест на ковід. Незалежно від того, звідки вони прибули. Виняток – діти віком до 12 років. Наявність відповідних документів перевіряють в аеропортах, потягах та автобусах, що виконують міжнародні рейси, та на автомобільних переїздах, як от, наприклад, на кордоні Німеччини з Австрією. Ми проводимо вибірковий контроль, перевіряємо паспорти і заразом дивимося, чи є в людини довідка про вакцинацію, перенесений ковід або тест. Це займає усього декілька хвилин. Мандрівників без коронадокументів направляють на тестування. Тим, хто проігнорує вимогу, загрожує штраф до 25 тисяч євро. Ми повідомляємо відповідним службам охорони здоров'я про всіх людей, які в'їхали без тесту. Нові правила уряд запровадив, щоб ретельніше перевіряти людей, які повертаються з літніх відпусток. За даними інфекціоністів, за останній місяць більше 3,5 тисяч німців інфікувалися на закордонних курортах. Найчастіше коронавірус привозили з Іспанії, Туреччини, Хорватії та Греції. Тетяна Логунова, Вячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Новий спалах коронавірусу в Америці, зростає кількість інфікованих штамом Дельта, і це попри високий рівень вакцинації. Чому ковідна статистика погіршується та чи готова влада запровадити Україні новий локдаун? Дмитро Анопченко розкаже про ситуацію, він у Вашингтоні. Начебто і вакцинація проходить максимально активно, але поширення коронавірусу у Штатах не зупиняється. Газета Washington Post, поговоривши з провідними експертами, публікує сьогодні прогноз на серпень. Стверджує, що кількість нових випадків зараження цього місяця у Штатах зросте до 150 і навіть до 300 тисяч випадків на добу. Видання наводить й інші тривожні цифри. Кількість випадків в Україні зросла приблизно на 60% лише за один останній тиждень. Кількість щоденних госпіталізацій збільшилася майже на 40%. Кількість смертей – майже на 30%. У середньому їх зараз до 300 щодоби. Усе стає тільки гірше. І станом на зараз насправді немає жодного сповільнення. Незважаючи на це, нового локдауну в країні за жодних обставин вже не буде. Пообіцяв в ефірі ABC головний інфекціоніст США доктор Фаучі. Не думаю, що ми побачимо запровадження нових локдаунів. У нас достатній відсоток вакцинованих. І хоча його замало, аби уникнути спалаху, але достатньо, аби не повертатися до ситуації, у якій ми були минулої зими. У найгіршій ситуації зараз Флорида. Штат, де так довго пишалися, що обмежень у них менше, ніж у всіх. Напередодні там поставили антирекорд по кількості заражень. Кожен п'ятий випадок інфікування в країні, саме у сонячному штаті. Догралися зі своїм показовим небажанням дотримуватися правил. Зловтішається зараз преса. І надії в цій ситуації дає той факт, що при тому, що захворюваність і дійсно зростає, смертність при цьому зменшується. І зменшується серйозно, більш ніж на третину. Тобто люди все також хворіють, хворіють багато. Це демонструє статистика. Втім, все відбувається вже не настільки складно. Тож щеплення все-таки працюють і потрібні, переконують медики. А Білий Дім навіть уклав багатомільйонний контракт із 50 топ-блогерами, що мають найбільшу кількість підписників в TikTok та YouTube. Справа в тому, що серед людей старшого віку в США 2/3 отримали свої уколи, а от серед молодих американців більше половини не пройшли вакцинацію і не збираються. Телевізор вони не дивляться, тож і переконувати вирішили через соцмережі. А в окремих штатах і невеличких містах навіть порекомендували виплачувати будь-якому блогеру $1000 щомісяця, якщо він переконуватиме свою аудиторію піти і зробити щеплення. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, американське бюро телеканалу «Інтер». Держава має взяти під контроль зростання цін на товари першої необхідності. У цьому переконані в опозиції. Апелюють статистикою. За останній рік, згідно із даними Держстату, деякі продукти подорожчали на 80%. А разом із ними росте рівень бідності. Жесточайший контроль государства за цінами на товари першої необхідності. Контроль за тим, щоб не було спекуляцій. Чому у нас підсолнечне масло в країні стоїть дорожче, ніж наше масло на експорті в інших країнах. Тому це задача государства, воно повинно цим займатися, і воно повинно зробити так, щоб ціни не плясали кожен день, а були контролюємі. І все це ерунда, коли говорять, що ринок відрегулює, а государство не повинно вмішуватися.
На Донбасі від ранку противник тричі порушив режим тиші. Ворог вкотре обстрілював українські позиції із забороненої зброї. День минув без бойових втрат, відзвітували у штабі. А от яка ситуація на найгарячішій ділянці фронту, розкаже Ігор Левинок. Навіть ні в кого сумнівів не виникло, що там хочу додому, втомився. Всі в абсолютно бойовому перепіднятому настрої. Передова під Горлівкою – нині одне з найгарячіших місць на фронті. Чи не щодня українські солдати мусять відбуватися від ворожих атак. Починається все прозаїчно. Тишу порушують поодинокі постріли. Спочатку свистять ворожі кулі, а потім летять міни. Ворог як порушував мінські домовленості, режим припинення вогню, так і продовжує це робити. Тобто ми спостерігаємо застосування заборонених мінськими домовленостями мінометів, дистанційне мінування протипіхотними мінами ПОМ-2, які взагалі заборонені в Україні, вони відсутні. І єдина країна, звідки вони можуть у нас з'явитися, це Російська Федерація, яка досі використовує їх. Армійці кажуть, часто супротивник відкриває вогонь із житлових кварталів Горлівки. Це той момент, коли стріляти у відповідь не можна не тільки відповідно до усіх угод, а ще й за моральними нормами. Це от якраз окраїна Горлівки, там, де їх у них між шахтою та Горлівкою, якраз звідти десь і працюють. Тобто, якщо, наприклад, якщо би навіть, наприклад, наші давали відповідь, там невелика похибка, вже попали би по житловим будинкам. А це навіщо? В окопах нас супроводжує Микола на псевдо «Вікінг». Він історик, а ще музикант. Хлопцю 25 років. Перша ротація на фронті. Каже, пішов захищати Україну, бо набридло стояти осторонь. Адже новітня історія нашої держави нині твориться тут, на Донбасі. Ця війна це теж історія. Це теж наслідок якоїсь помилки, яка в майбутньому приведе до наступних помилок. І щоб ці помилки не були фатальними, нам потрібно знати, як воно було колись. Там, у мирній Україні, Микола мріє колись стати професійним музикантом. Хоче писати і співати пісні з історичним контекстом. Пісні засмальцьовані руки, а м'язи тверді, наче дугу. На білій, як день вишиванці, вищить український тризуб. З Донецької області Ігор Левинок, Сергій Дубінін, Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер». У сім'ї британського прем'єра чекають на поповнення. Його дружина Кері Саймонс знову вагітна. Це вже сьома чи навіть восьма дитина Бориса Джонсона. Чому достеменно невідомо, скільки нащадків у британського прем'єра, та чому майбутнє маля називають веселковим, розповість Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. 3 роки тому вони заїхали на Даунінг-стріт 10 як коханці. Борис Джонсон офіційно ще перебував у шлюбі з Мариною Віллер, матір'ю його 4 дітей. Роль Кері Саймонс у житті прем'єра не коментували, хоча й не приховували факт романтичних стосунків. Перший син Бориса та Кері народився поза шлюбом. Вілфреду виповнився 1 рік, коли його батьки одружилися. Таємну церемонію провели лише 2 місяці тому. І виявляється, вже тоді Кері Джонсон була вагітною 2-ю дитиною. Але про майбутнє поповнення повідомили лише тепер. Сподіваємося на появу нашої веселкової дитини цього Різдва. На початку року в мене стався викидень, який розбив мені серце. Я неймовірно щаслива, що знову вагітна, а також страшенно переживаю з цього приводу. Веселковими називають малюків, народжених після того, як у жінки стався викидень чи були інші проблеми, і дитина не вижила. Кого саме чекають, хлопчика чи дівчинку, подружжя Джонсонів поки що тримає в таємниці. Тим часом новина про поповнення дала ще одну нагоду британській пресі перерахувати усіх дітей прем'єра. А це завдання не для слабкодухих. Офіційно їх наразі 5. 4 від попереднього шлюбу і 1 від нинішнього. Але не все так просто. І ще одна дочка народилася від позашлюбного зв'язку з мистецтвознавицею Гелен Макінтайр. А під час судової справи щодо діяльності Бориса Джонсона на посаді мера Лондона стало відомо про ще одну позашлюбну дитину. Щоправда, жодних інших подробиць не оприлюднили. Сам Борис або віджартовується, або взагалі уникає питань щодо батьківства. Це питання довіри, пане Джонсон. Люди хочуть знати, скільки у вас дітей. Я люблю своїх дітей дуже сильно, але вони не беруть участі у виборах, тож нічого про них і говорити. І ви повністю залучені в життя кожного з них?
За всієї поваги до вас, Ніку, я не буду про це говорити. Тож пресі доводиться й далі гадати, яким заліком буде новонароджений малюк – сьомим чи восьмим. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Банду кальянників затримали у столиці. Вони заманювали у заклади іноземців, виставляли їм шалені рахунки, а у разі відмови платити – катували у підвалі. Лариса Зубенко розкаже про все детально. Кальянна пастка. У столиці іноземців катували і вибивали з них гроші просто в розважальних закладах. Виставляли їм ціни в чеках у 10-15 разів вищі. А коли люди відмовлялися платити, на них чекали тортури у підвалі. Іноземці, які потрапляли до цих закладів, їм надавались рахунки, на яких були суми від 30 до 150 тисяч гривень, а під час обшуку, як вже і казав пан прокурор, що було знайдений рахунок і близько 520 тисяч гривень. Організатор оборудок – громадянин Росії, кажуть у поліції. Його розшукують за фінансові махінації на його ж батьківщині. В Україні орудував зі спільниками. Їх правоохоронці нарахували аж 9. Серед них і таксист, і дівчата із сайтів знайомств, і офіціанти. Загалом епізодів із 150, але розмір збитків, яких завдали потерпілим, зловмисники ще встановлюють. Розрахунок був на те, що вони не будуть заявляти, і ці злочини залишаться без уваги правоохоронців. Тому відпрацьовуємо тих людей, які навіть покинули нашу територію. Підозру поліція вже оголосила 10 членам банди. Серед зловмисників і працівник патрульної поліції Києва. Він узяв на офіційній роботі лікарняний і підпрацьовував у зловмисників таксистом. Нині вирішуються питання щодо обрання всім затриманим запобіжного заходу. Лариса Зубенко, Олег Невідомський. Подробиці. Телеканал «Інтер». В Анталії перекинувся автобус із російськими туристами. Загинули 4 людини, ще 16 ушпиталили. За даними місцевих ЗМІ, автобус протаранив відбійник, вилетів на зустрічну смугу та перекинувся. У посольстві Росії у Туреччині вже підтвердили, що постраждалі – це туристи із Федерації. Надія на перемогу. Німецькі вчені, які розробили вакцину проти коронавірусу, повідомили, що працюють над препаратом від малярії. Щороку це захворювання забирає життя понад 400 тисяч людей. Утім, науковцям поки що не вдалося створити ліки, ефективність яких була б вищою за 40%. Тетяна Логунова розкаже більше. За 10 місяців вони створили вакцину проти коронавірусу. За півтора року планують презентувати ще більш революційний препарат. Науковці німецької компанії BioNTech вже почали роботу над вакциною проти одного з найнебезпечніших інфекційних захворювань – малярії. Згідно плану, вже у кінці наступного року вона буде готова для клінічних випробувань. Наша мета – розробити препарат, який дозволить імунній системі розпізнати і атакувати паразита малярії одразу після зараження. Для щеплення проти малярії використовують ту саму технологію, за допомогою якої створили вакцину проти коронавірусу – МРНК. Принцип дії такий. Потрапляючи в організм, препарат змушує клітини синтезувати білок-антиген і навчає імунну систему з ним боротися. Чому зараз? Бо час настав. Реакція на пандемію показала, що наука та інновації можуть змінити світ, якщо усі сторони працюють заради спільної мети. Роботу над вакциною від малярії вже привітали у ВООЗ і пообіцяли підтримати дослідження. МРНК-технологія допомагає нам рятувати життя людей від ковіду, хвороби, про яку ми дізналися 19 місяців тому. Малярія з нами тисячоліття. Її викорінення була давньою, але недосяжною мрією. Щороку від хвороби, яка передається через укуси комарів, в країнах Африки помирають понад 400 тисяч людей. Дві третини з них – діти до 5 років. Випадки зараження фіксують також в країнах Азії, Південної та Північної Америки. Крім німецьких, над вакциною від малярії працюють і британські науковці. Вчені Оксфордського університету, де створили протиковідне щеплення AstraZeneca. Британці вже проводять перші клінічні випробування, і їхні результати більш ніж обнадійливі. Вакцина показує ефективність на рівні 75%. Тетяна Логунова, В'ячеслав Фролов. Подробиці. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Гендерна рівність. Тендітна Ірина зі Львова працює далекобійницею. Каже, знайшла свою справу. Жінка не лише із задоволенням кермує 40-тонною вантажівкою, а ще й співає при цьому. Привіт! Мене звати Іра, і я далекобійниця.
Ірині 26 і вже 3 роки вона працює водієм вантажівки. Об'їхала мало не всю Європу, а любов до великогабаритної автівки відчула, коли вперше сіла за її кермо. Це була Голландія, пуста дорога. По Голландії вночі дав попробувати вже з прицепом їхати. Ну, то були такі відчуття, що все, ось воно моє. Ось те, що я хочу, чим я хочу займатися. Це дуже сильний кайф. Іспит на кермування вантажівкою Ірина склала в Польщі. Із 25 учнів вона єдина відповіла правильно на всі 100 запитань, а перший рейс був до Австрії. Я пам'ятаю свій перший обгін, то руки трусилися, чую від чоловіка лівіше, лівіше, лівіше. Мені вже потім те лівіше снилося. Але нічого, потім, ну, розумієте, воно входиться, коли ти любиш ту справу, ну, ти вже ніби зживаєшся з нею. Кермувати великогабаритним авто не важко, розповідає Ірина. Ну, я би сказала, що навіть навпаки легше, ніж легковою, тому що машина велика, ти її бачиш, всі тебе бояться, всі розступаються. Ну, якось легше, просто основне більше радіус береш і все. Своїм вибором професії Ірина неабияк здивувала навіть найближчих родичів. Я, напевно, позеленіла, зблідла і взагалі мало бракувало до того, щоб я впала і зімліла. Але ну, якось зібралася силами і розуміла, що дитина повинна зробити вибір в своєму житті. Дідусь Ірини – водій вантажівки із 45-річним стажем. Рішення онуки підтримав. Та хоче їхати, не їде. Напарником Ірини в дорозі, як і в житті, став її чоловік Іван. Разом ми проводимо 24 години на добу, 7 днів на тиждень, 365 днів в році. Працювати разом із дружиною, каже Іван, геть не важко. Навпаки, цікаво. Подружжя навіть знімає ролики про свою роботу. Та ти можеш нормально його помити чи ні? Угу. До того ж, саме Іван у дорозі куховарить. Та, він дуже смачно готує, направду, особливо гречку з цибулею. Приїжджайте на гречки з цибулею, серйозно. А щоб шлях був легшим, Ірина за кермом співає, особливо за кордоном, полюбляє українські пісні. Наразі в Україні Ірина та Іван у 2-тижневій відпустці, після чого їхня вантажівка знову вирушить в дорогу. Христина Шенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Львівська область. Мільйон для котиків. У Черкасах зоозахисники вимагають від місцевої влади гроші на стерилізацію тварин без хатків. Проект мали профінансувати ще минулого року. Утім, обіцяного скільки ще чекати, з'ясували мої колеги. Це матуся Блонда, яка добу як народила 6 маленьких кошенят. Черкаські зоозахисники мало не щодня рятують новонароджених кошенят. Плодяться не лише вуличні коти, а й домашні. І часто густо згодом тварини поповнюють лави безпритульних. І проблема з котами серйозніша, аніж із собаками. Кількість за рік може збільшуватись на тисячі. Це так, як собака раз на півроку народила і забує. Є час там на стерилізацію. Котів, якщо просто можеш пропустити цей момент, просто 5, 4, 6 разів на рік, хто як. Вирішити проблему могла б стерилізація. Волонтери навіть порахували тварин. Їх у місті аж 5 000, щоб зрозуміти, скільки грошей на це потрібно. Розробили проєкт і виграли навіть конкурс, але коштів на реалізацію задумів досі так і не побачили. Співпрацювали з департаментом ЖКГ, там є адекватні люди, є. Але от липень закінчується, і ніякого рішення по цьому питанню немає. А в цьому році якась неймовірна кількість маленьких котеняток, яких викидають. Волонтери постійно привертають увагу до проблеми вуличних котів. Влаштовують акції, бо розуміють, наслідки можуть бути катастрофічних масштабів. Їх починають травити, вони вмирають, вони в підвалах вмирають. Ну, тобто, якби, ситуація не контролювана, ситуацію треба якось урегулювати. І єдиний варіант в даний момент – це тільки стерилізація. Волонтери вимагають від міської ради виконати обіцянки. Ми не просимо чогось нереального, це практика вже в Україні. Я не прошу відбуватися на слідчих місцях.
Депутати ж кажуть, волонтери отримують кошти і стерилізація розпочнеться. Можливо, якісь там затримки, можливо, буде якийсь людський фактор виконавця, але щоб це не якусь іншу статтю пішло. Ну, хіба щось не так там самим проектом, або вже під час тендеру, можливо, той, хто виграє тендер на реалізацію цього, буде якісь там помилки робити. Це вже інша історія. Але кошти це виключно на цей проект. А поки грошей з міського бюджету немає, волонтери надалі продовжують самостійно рятувати вуличних котів. Артем Антоненко, Яна Гривачевська, Олександр Тетеренко. Подробиці телеканал Інтер, Черкаси. Незвідані куточки України. У Мигії, що на Миколаївщині, взялися розвивати туризм. Відпочинок на мальовничому кар'єрі з чистою водою не вдарить по кишені, адже людей тут іще не так багато. Як цікаво відпочити не за всі гроші світу, розкаже Марина Михайловська. На дворі 40-градусна спека, а прозора, прохолодна вода неабияк освіжає. Кришталева. Дуже, дуже класно. І немає комарів. Це бірюзове озеро в Мигії з'явилося на місці гранітного кар'єра. І нині стало одним із туристичних магнітів Миколаївщини. У народі його називають Радоновим. Відпочивальники їдуть сюди звідусіль. Кажуть, тутешня вода лікує шкіру та суглоби. Геологічні породи, які утворюють цю місцевість, вони мають природну радіоактивність, це граніти. І газ радон, інертний газ, він виділяється з цих геологічних порід. Концентрація радону не перевищує навіть десятої долі норм. А з оглядового майданчика відкривається приголомшливий краєвид. Біля фотозон та екстремальних атракціонів навіть черги утворюються. Засоби безпеки передусім. Над озером, глибина якого 40 метрів, пролетіти зі швидкістю близько 100 кілометрів на годину наважуються лише відчайдухи. Та передусім до Мигії туристи їдуть сплавлятися південним бугом. Пробиваючись скрізь скелі та гранітні береги, річка дивує тут потужними порогами. Такі мальовничі пейзажі на півдні України зустрічаються нечасто. Тут можна забронювати комфортний шатер, оселитися в номері готелю чи власному наметі. Тут їда класна, відпочинок класний. От приїхати, от денег не можна не пожалеть. От реально віддохнути можна, ну на красоту. А ще Мигія – старовинне козацьке село. Байки і легенди про характерників тут знають мало не всі жителі. Працюють і професійні екскурсоводи. Ця місцина пов'язана з історією гайдамацького руху, з історією Богогардівської паланки війська Запорозького і цих історичних паралелей безліч. З іншого боку, Мигія і Бузький гард – це унікальний заповідник, у якому зберігаються, існують унікальні ендемічні види. Туристичний сезон у Мигії довгий, розпочинається навесні і триває до самої зими. Марина Михайловська, Олексій Уменський, подробиці, телеканал Інтер, Миколаївська область. Такі у нас новини сьогодні. Гарного вечора. Побачимось завтра.